Слава Україні! Її міцним мешканцям і могутнім захисникам! Обстановка в операційній зоні на південно-бузькому напрямку напружена і динамічна у розвитку. Сили оборони тримають ініціативу та контроль. Противник продовжує оборонні дії та вогневе ураження по наших позиціях. По прилеглих до лінії фронту громадах та тилових районах ворог продовжує застосовувати усе наявне озброєння, використовує авіацію та дрони камікадзе, наносить ракетні удари та здійснює повітряну розвідку із застосуванням безпілотників оперативно-тактичного рівня. На тимчасово окупованих територіях ворог, змінюючи місце дислокації, залишаючи блокпости, мінує об'єкти та території, продовжує шантаж техногенною катастрофою. По звільнених територіях і населених пунктах Береславського району Херсонщини направ на правому березі Дніпра ворог наніс ракетний удар, зруйнувавши один із приватних будинків. Одна особа загинула, ще одна отримала поранення. Наші позиції ворог двічі атакував ударними безпілотниками типу «Ланцет», а на Криворіжжі атакував ракетами об'єкт критичної інфраструктури, без людських втрат. Ураганами і градами серед дня укривала Марганівську громаду на Нікопольщині. Зруйновано та пошкоджено кілька обійств. Один цивільний мешканець загинув. Над Чорним морем на Одещині збито два безпілотних розвідника типу «Гранат-3». Нашу авіацію відпрацьовано 8 ударів по опорному пункту, районах зосередження ворожих сил та засобів. Ракетно-артилерійськими підрозділами виконано понад сотню вогневих завдань, зокрема по пункту управління, колоні військової техніки та складах з боєприпасами ворога. Тож, ворожі втрати за бойовий день складають 125 рашистів, 3 танки, 5 одиниць автобронетехніки та склад з боєприпасами в Славському районі. Остаточні втрати ворога дорозвідуються. Корабельне угрупування рашистського недофлоту в Чорному морі збільшилось до 12 одиниць. При цьому в його складі так і не з'явилось ракетоносіїв. Однак загроза ракетних ударів, атак дронами камікадзе та ракетно-артилерійських обстрілів по районах, що в зоні досягнення відповідної ворожої зброї, залишаються актуальними. Не нехтуйте власною безпекою, будьте пильними і свідомими. За алгоритмом дій при сигналах повітряних тривог дійте чітко і оперативно. Пам'ятайте про підступність ворога, використання маніпуляцій свідомістю. Не довіряйте сумнівним джерелам інформації, не поширюйте неперевірено. Дотримуйтесь режиму інформаційної тиші. Як під час військової операції береже життя захисників і місцевих мешканців на територіях, що вивільняємо від ворога. Радітимо разом, як тільки буде безпечно. У витримці і мудрості місць нашого народу. Разом до перемоги!